Всім привіт, з вами знову Макс. Штурм першої гори. І прямо біля дороги перший гриб. Ось так. Не знаю, що в мене вийде зняти сьогодні. Тому що я розбив телефон, в мене сенсор то спрацьовує, то не спрацьовує. І я майже нічого не бачу, але камера щось бачить. Подивлюсь, попробую змонтувати. Себе навіть знімати не буду, буду показувати краєвиди і гриби. Ось так. Всім доброго ранку і не сидіть вдома. Ціла купа таких сироїжок. Прям ціла поляна. Я, якщо чесно, їх ніколи не беру. І рижиків. От рижик там пішов. Пішло. 9 ранку зараз, я через отакі хащі йду, починає падати дрібний дощ, але то нічого страшного немає в тому. Ми зараз підемо лісами, і, до речі, сюдою я ще не ходив цього року, точніше, один раз пішов і зблудив, пішов не в ту сторону, бо то був сильний дощ, я ховався і перепутала то дорогу, коротше говоря. А зараз ми йдемо, я хочу просто на то своє місце піти горами. О, пес гавкає. Значить, що якісь люди тут біля мене ходять. Того року тут росли білі гриби, а цього року мухомор. Значить, вони ще будуть. Бо тільки один і маленький. Тут все були ліса. Я, якщо чесно, дороги не впізнаю взагалі. Я йду по такому внутрішньому компасу. Я нічого не впізнаю взагалі. Тут все так не було. Тут все були ліса. Оті горішники, блін, їх теж не було. Тут були все ялинки, смереки. Так само і тут. От так тут села і оті гор не було видно взагалі. Йопсель-мопсель. Шкода, що в мене нема відео з тих часів. Точніше, ніхто тоді не знімав. Якісь фотографії є, я знайду. Я там зроблю окремий ролик з фотками з тих лісів. То капець. Ну та нічого, йдемо. Мо подивимося, може горіхи є лісові. Екран в мене вже поплив конкретно. Ось зараз покажу. Діло тут не тільки в тому, що вирубують його. Як мені там багато хто говорить, треба не тільки рубати, а треба чистити ліс, лишати сильні дерева. Не знаю, я в лісництві не шарю, але бачу, яка ситуація, яка картина. Картина та, що сохне. Сохне і падає так само ліс, не тільки вирубують. Вон дивлюся, куча засохлих. От прямо, ось, просто сохне. Дуже піднявся клімат. Навіть цього року, все літо не було дощу. І воно все сохне. Це капець. Отакі дерева листяні, от вони якось, блін, більше пристосовані до такої засухи. А та ялинка ніфіга. Вона хоче води. І все, смерека хоче води. Капець. Взагалі, блін, не красота тут зараз. Таке щось непонятне, такий хаос. Капець. Я не знаю, я просто, блін, вам розповідаю те, що я бачу своїми. Не було грибів, не було. І тут попри дорогу, думаю, ну загляну, що таке. Прямо осінній, але мокрий. Туди ще, певно, валили, блін. Ага. Ніфіга то не білий гриб, а похоже на білий. А це синяк. А поряд то вже білий. Але щось таке вони перейшли. Зараз йду туди, подивлюся, що там буде. Блін, то все були грибні місця. Я тут колись такі гриби знаходив, як коні, як один казав. Капець, я не знаю, тут тепер ожина одна. А то що таке? О. Каштанка, польський білий. Чи то муховик.
Ні, каштанка, муховик не такий. Ось так виглядають молоденькі польські білі гриби. А чим не красавчики? От які гіганти козарі переходять. Це гарний знак, значить будуть білі. Я просто збираю їх трошки, такі маленькі беру і знімаю. От так. А лапухів капець. Ось такі беру. Чпоньк. Супер. Ідеальний. Ось це вже справжні осінні козарики. Вони вже такі бурі прям. І ножка яка. Ось дуже цікава. О, але живий. Красота. І вже одиночний, вже нема масла. Як один, через 100 метрів другий. Ось тут весною, якщо в мене вийде кадр той з інтернету витягнути з тим сенсором, то я покажу, як тут було весною. Був сніг, трави не було, і тут були медвежі сліди. Ішли от звітам, куди я зараз іду знов. Ішли звітам, і десь от сюди по полю йшло туди. Якраз він проснувся з п'ячки і десь газував. Карпатське м'ясо. Гливи, от хто знає, блін, які вони смачні мариновані. Зараз, напевно, їх треба буде позбирати. Тут прям ціла плантація. Так що знімаю я рюкзак. От, як вона виглядає, зараз покажу. Це капець, який смачний гриб. От. Це глива карпатська. Ах, бомба. Та це супер, а не гриб. Якщо чесно. Я його так люблю маринованим, що це не передати словами. Зараз я перехожу на автопровід «Дружба». В таких є. Дальше ви поняли? І, блін, реально, по орієнтирам таким іду, мені здається, що рік-два тут прийдеться з компасом ходити. Це капець, як воно все позаростало. Весною набагато легше було. Тут я приблизно от іду, десь воно там, і мені якось треба вичислити поляну. Не знаю як. Якщо я поляну зараз не вичислю, то мені прийдеться йти вниз по таким буреломам, що ну його. Коротше, на, поняли. Блін, а я вже назбирав бляха-муха два пакети грибів. Всяких різних, о. І тут вже трохи і рюкзак, і два пакети, дві гірки такі маю в руках. Блін, але красота тут капець. Бо я через ці джунглі, отам ззаді йшов, от я виліз на таку маленьку полянку, такий мох класний, але грибів чомусь нема. Білих нема. Одного білого не йшов. Знов. То третій білий цього року. Може десь повезе на якусь полянку, подивимося. Та йду, хочу до того місця дійти, бо я там дещо залишив, я там залишив котілок, ще там деякі речі. Мені просто цікаво, чи є воно на місці, чи нема. Так що ладно, не будемо засоряти ефір, буду пробувати виключати камеру. Бляха муха. Тик мик на потик. Не хоче. Ев! Що то таке? Що то таке? Ось такі гарні ялиночки. Ось так. Ладно, нам сюди. Ідем. Ось такі непрохідні джунглі. От так виглядають наші Карпати всередині. Бо коли ви їдете на поїзді чи на машині, ви бачите зовсім другу картинку, ви бачите, як воно виглядає зверху. А отак воно виглядає всередині. Ніхто не чистить. Та кому то нафіг треба? Всі бабки заробляють, а це ж затрати. От такий прикол. От, і я пригаю зараз, як цей, блін. Не знаю, джунглі-мен якийсь. От, мені приблизно, я не знаю, зараз буду правіше десь туди йти. Бо на автопровід «Дружба», отам, з правого боку. І мені треба ближче до нього, щоб я вийшов там на одне високе дерево, і, в принципі, від нього я маю вийти на полянку.
Від нього я б вже знайшов орієнтир. А так, фік його знає. Де воно є, то дерево, блін. А, ну ще гливи. Далі ті гливи позбираю. Іду далі. Я штатив не взяв. Поназнімав вам тих підйомів, що капець. Не взяв штатив, бо думав, що взагалі не буде камера включатися. А щось телефон трошки роздуплився, хоча б ота кнопка нажимається середня. О, і так я лазю. Ой-ой-ой-ой! Бляха-муха, ще того дерева нема. О, але зато бачу нафтопровід. Це супер. Так, ладно. Йдемо зараз далі туди прямо. Блін, поза шию понападувало віток. Ай-яй-яй. А зараз потрібно якось тут перелізти. Бляха-муха. Щось мені здається, що я ту полянку десь лишив збоку. Ну все рівно, тримаю з правої сторони. Коротше, лізу туди. Лізу туди, зараз буду бачити. Та десь я вийду. Почав глючити телефон, вже почав сам виключатися. Не знаю, що з ним сталося. І взагалі, чи він щось знімав, мені самому цікаво. Я не знаю. Скорше всього, що я змонтувати цей ролик не зможу. На тому сенсорі, що одна кнопка ця працює, та й працює. Поміняю екран, потім змонтую. Там, до речі, матеріалу я трохи вже назнімав. До того, як в мене вилетів телефон. Тому, як їдете на ровері, запихайте цінні речі в карман, який застібається на замочок. І все буде добре. Мій внутрішній компас мене не підвів. Ось та ялинка. Блін, не дай Бог, хтось її зрубаєте. Замахали. Лишіть хоч щось. Все рубають, блін. Знов вирубився. О, Едік, якщо ти дивишся, от біля труб. Ото твоє місце, де ти, блін, завжди такі здоровенні білі гриби знаходив. І оця ялинка, під якою так само були офігенні гриби. Отак. А зараз я піду на поляну. Тут все так заросло, тут, блін. От ти би зараз тут був, ти би фік знайшов ту поляну. Бо я вже просто знизу ходив сюди, і я вже знаю, як я маю зараз обійти, щоб я на неї вийшов. От зараз я обійду і покажу. І прийду на то місце, де ми завжди в дитинстві палатку ставили. От та поляна. Оце, ну той останній спуск до палатки. От бачиш, як воно все позаростало? Просто капець. Бляха-муха. Я в шок. Щоб тут розчистити, сюди, напевно, треба буде приїхати на півроку. Щоб ту поляну розчистити. Колись, можливо, я так і зроблю. Це просто капець. Я... І тут на коронному місці мене чекав сюрприз. Ось такий. Не знаю, чи зняло. Карпатський білий гігантський гриб. Йопсель-мопсель. Оце один, а там два. Блін, ну то я сьогодні відчув, що треба їхати. Йо-моє, якби я сьогодні не поїхав, все, їм було б вже пипа. Бляха-муха. Ой, поки камера знімає. Ну, дістаємо. Во! Ось він. Ось він. Гігантський гриб. Прям від своєї ваги вже впав. Та то капець, він десь 1,5 кілограма важить. А той другий десь, напевно, 2 або 3. Я потім зважу. І сам прикол, не червиві, ніфіга. Просто бомба. Ще один. А там в кущах іще один є. У мене пакета нема, хіба не знаю. Суху одежу зараз витягну. І будемо пхати ті гриби. Бо в мене вже 2 пакети грибів є. Ото я попав.
До речі, Еді, якщо ти дивишся, то якраз на тій нашій полянці. От там стояла ця, ну, копиця була, коротше, а внизу там наші палатки. І тут на поляні, я взагалі в шокі, не знаю. В тих зарослях. Ходжу і балдію. От такий урожай на одному місці. Тут однокласник роздуплив мене, як воно розкладається. А то я думав, що вона неустойчива, ота моя газова плита. А тут ще такі ножки були приховані, і вони розкладаються взагалі якісь літаюча тарілка. І прям суперплита. От, пару секунд, і вода вже кипить. І зараз буде чай. І буде борщ, бо я зробив заправку. Так, поки ще не глючить телефон, зараз ми похвастаємося, що я назбирав. Ну, пічка, всім пічкам пічка. Реально, не пройшло і хвилини. І все. І воно закипіло. А ну, зараз ми подивимося, скільки оцей казанок буде. Ой, запотів екран. Я ніякого секундобіра не маю, я так приблизно. Я зараз поки каву поп'ю і подивлюсь, як воно закипить. Оцей гриб десь важить 3-4 кілограми. Ну я ще його зважу вдома, я спеціально різати не буду. От, і тут в мене така ціла купа. І там ще пакет всяких глив, голубінок. Ну, це мене порадував, якщо чесно. Порадував капець. От така красота. Отака красотища вийшла з тої заправки, що я зробив вдома. Сало, буряк, цибуля, чесник, перець, сіль і всі діла. А тепер карпатська джерельна вода, газ, газовий балон, природа. І ням-ням. Лисички. А тут підпеньки вже пішли. Підпеньки. Ой, який там красавелла. Дерев сухих попадало багато, от і видно, як ліс просто сохне. Бляха-муха, дощів літом не було, ну ладно, але мені оце подобається. Оцей мох. Оцей мох, це дуже класно, відновлюється все. Ну то, що бурелом, то я згідний, але відновлюється. Ну от тих боровиків просто капець, я вже ходжу, їх не хочу збирати. Блін, бо як то нести буду? Іду, що туди пройдусь, може ще якогось біленького знайду. Так акуратно я тримаю, бо дергаю, щось там починає воно глючити і це, і виключатися. Зібрався я, ось повний рюкзак грибів, то трофейний, великий той, не знаю, я скільки там кілограм хочу зважити і не хочу потовкти. Тому буду нести отак в руках в пакеті, тут понакривав, лишив олімпійку, штани під накриттям, там зажигалки, котілок. Все там є для виживання. Пічка, дрова є. Та й взагалі, тут дивіться скільки дров. Ну взагалі, взагалі, так? Так що, якось такий відос вийшовся. От мій прапор висить. Той же прапор тут, не знаю, з весни висить. Красота, сонечко вийшло, взагалі бомба. І вирушаю я на вокзал,
потихеньку по воді, бо то з таким рюкзаком зараз вальохати по горам, по тим буреломам, ну і в баню. Зараз собі йду потихеньку. Ну красота, сьогодні такий азарт був. Ух! Так що не сидіть вдома, не знаю, коли той відос вийде, треба спочатку зробити телефон. Чому попереднє відео я таке закину, бо їхав, влупило, а зараз такі обставини трошки, не знаю, трошки не дуже добрі. Всюди треба гроші. Я собі просто закину, там би кожен, не знаю, по якихось 50 гривень скинув. Я просто не один раз теж донатив і до сих пір доначу тим людям, які, наприклад, мені подобається їхній контент. Не знаю, якщо вам подобається, задонатьте. Я там номер карти я лишив. Там кожен по пару гривень кине і можна купити якийсь апарат. Я щось обов'язково своє добавлю. Бо я не хочу от зараз, наприклад, такий самий брати. Я зараз тут, в принципі, екран поміняю і буде той самий телефон, то нічого страшного. Але хочу щось поліпше, щоб знімати вже такий більш конкретніший, якісніший контент. Бо дуже багато контенту реально проходить повз. Особливо екстремального. Коли дощі, коли там ще якісь питання. Тобто тут нема вологозахисту ніякого. Тобто коли дощ, я його навіть і не витягую, бо тому що витягують, попадають краплі, все. Він не реагує ні на що. А я такий телефон примітив, що там може бути в будь-яку погоду, і в дощ, хоч під водою знімати. І там камера просто ракета. Не знаю. В принципі, це буде якийсь ваш вклад в мій контент. Та і так я ті ролики роблю, в принципі, і для себе, і для вас. Щоб ви дивилися і насолоджувалися нашими Карпатами. Можливо, щось і зміниться. Точніше, ми в силі щось змінити. От, наприклад, навіть з тими буроломами. Та бо то капець, Карпати зверху, я вже казав сьогодні, коли їдеш, як вони виглядають, і показав, що всередині твориться. Всередині твориться повна пипа. Це отут уже так не дуже, тому що я тут щось роблю, потихеньку палю, і вже воно трошки менше стає. Але тут треба десь місяць побути, тоді то все воно зробиться. Ще, може, цього року ми то зробимо, тому що в планах в мене є там перекопати кусок землі, щоб на другий рік було легко щось посадити. До речі, подивлюся, я навіть не знаю, чи воно знімає. А ні, знімає. Знімаю, не знаю, що воно там поназнімає. Так що, не сидіть вдома. Якщо в перший раз попали на мій канал, дивіться інші відео. Зайшов контент, підписуйтесь. Лайки, коменти, щоб трошки це відео вверх піднімалося. Пишіть щось, тик-тик, питання задавайте. А що, а то, а як, а що, блін, йо-ма-йо, блін. Питань купа. Можна цей ролик подивитися, стільки понаписувати, що ого-го. Взагалі, кожен раз стабільних і нормально є просмотрів. Да, деякі ролики стріляють, там по 20 тисяч, по 70 тисяч. Але стабільні ролики є. Тобто, що стабільна кількість людей дивиться. То давайте будьте активними. Так що, до нових відосів.